Є видимость. Погнали. Да. Так, видно нормально? Азимут. Давай крупиву, забивай дерево. Щоб дерево ми не зацепили. Дивися тут дерево. Давай, Артур, на, дивись, який азимут. Давай, планшет. На задньому сидінні. Давай, планшет. Бек, заходи. Бек, заходи, де? Координати наші. Бек, координати. Давай, діє. Спригу. Сем. Жди. Сем. Давай, на мене дай чуть, на мене. Чесь? На себе, друг. Давай. Давай ще. Давай я. Давай. Що? Давай. Правіше. Все, збираємося. Все, понеслась. Прыгай. Ах.